Мої шановані усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі в прямому ефірі тема. І нині говоримо про те, що необхідно змінити, аби Хмельницький став привабливим для інвесторів. Які преференції може запропонувати обласний центр потенційним бізнесменам, тим, хто шукає, куди вкласти кошти і як розвинути свій бізнес в тому чи іншому напрямку. Отже, про це все найближчих півгодини говоримо із гостями в студії. Приводом для нашої розмови є форум, власне, бізнес-форум, який незабаром відбудеться в Хмельницькому. Для чого він, які цілі ставлять перед собою організатори, про це все говоримо у студії. Знайомтеся. У нас сьогодні в гостях Володимир Гончарук, заступник Хмельницького міського голови, Наталія Сахарова, начальник відділу розвитку промисловості та підприємництва управління економіки Хмельницької міської ради, та Юрій Ярина, приватний підприємець. Доброго здоров'я, шановні гості. І перше все-таки питання до вас, пане Володимиру. Володимире, скажіть, будь ласка, на вашу думку, все-таки, що необхідно змінити в Хмельницькому, аби обласний центр став привабливим для інвесторів? Яка ситуація наразі, що бачимо за останній час? Чи не відлякали ті події, які відбуваються в Україні, людей, які хочуть вести бізнес в Україні і загалом, і зокрема в місті Хмельницькому? Ну, і взагалі питання би інвестиційної привабливості розділили би трошки на таких дві площини. Да? Одна площина – це її верхній рівень, який характеризує нашу країну, і він є показовим для інвесторів, які хочуть зайти сюди з великими інвестиціями, побудувати тут фабрики, заводи, створити робочі місця, творити додану вартість і так далі. Це фактично рівень, який формується взагалі в Україні. Тобто він формується центральним урядом, туди входить дуже багато факторів, тобто і податкове навантаження, і можливість, наприклад, виводу чи там пересування тих самих коштів, попит, дешеві кредити, екологічні стандарти і так далі. Да? І всі ці от критерії, які я назвав, вони характеризуються фактично, і їх характеризує один індекс, який існує фактично в всьому світі. Він показує, яка країна більш економічно і інвестиційно приваблива, яка менш. Це індекс Dow Jones. І що б ми не хотіли, і як би ми тут в Хмельницькому не пригали вище свої голови, але якщо країна не входить в 50 найбільших привабливих по індексу цього Dow Jones, від 1 до 50, тоді інвестор, великий, серйозний інвестор, навіть не розглядає країну для того, щоб туди входити. Бо він знає, що в нього можуть в будь-який момент виникнути проблеми. То з одним, то з іншим чинником, то взагалі можуть в нього забрати його бізнес, або він просто не окупиться, або він не буде мати змогу вивести кошти, наприклад, назад собі. Наприклад, кілька років у нас був такий момент, коли інвестор, який вклав сюди валюту, побудував тут робочі місця, він не мав права, НБУ ввело заборону на виведення готівки валюти за кордон. Тому це так само відлякує інвесторів. Тому, як я сказав, це є вищий рівень, і він взагалом формує інвестиційну привабливість нашого краю і нашої країни. Ну, є нижчий рівень, да? Тобто це прерогатива, власне, міста. І що основне ми можемо дати, скажімо так, потенційним інвесторам, як внутрішнім, так і зовнішнім, тобто іноземним, це перше, це земля. Тобто це те, чим розпоряджається міська рада. Тобто допомогти, в межах міста. В межах міста, тобто допомогти знайти відповідну ділянку, допомогти пройти всі процедури, що стосуються, наприклад, взяття цієї земельної ділянки в оренду, чи виставлення на аукціон, зміна цільового призначення, тобто це ті кроки, на які міська рада повинна і йде для того, щоб, скажімо так, заради створення робочого місця так само залучити сюди інвестиції. Ну і так само це, я скажу, чесні відносини, відповідальність як місцевих політиків, відповідальність так само бізнесу. Дуже часто, якщо бізнес бачить серйозність і відповідальність рішень і послідовність дій, то він навіть попри певні там складнощі, він йде на контакт і він все-таки працює і розвиває бізнес. Часто можна почути від іноземців, що коли вони заходять в те чи інше місто, на ту чи іншу територію, вони моніторять, чи є бачення в муніципалітетів, скажімо, куди вони рухаються, чи є в них стратегія, і наскільки серйозно та підтримка бізнесу прописана в тій стратегії, що маємо в обласному центрі?
Власне, стратегія – це надзвичайно серйозний і важливий документ. Дуже часто він на рівні багатьох муніципалітетів, і там в Хмельницькому дуже часто до того він сприймався просто як якийсь папір, декларативний, який, документ? Декларативний документ, який написаний, там, наприклад, там 10 років тому, і його відкривають лише там раз в кілька років для того, щоб аналізувати, чи досягли тих стратегічних цілей, чи ні. Ми цього року, коли власне створили робочу групу по написанню стратегії, і коли вирішили її писати, ну дуже багато було ідей. Як комунікувати з людьми, як комунікувати з тим самим бізнесом чи з громадськими активістами по різних напрямках. Так? І ми вирішили, власне, і як результат, в Хмельницькому відбувся великий стратегічний форум, який називався «Форум розвитку Хмельницького». Він відбувся, якщо я не помиляюся, 22 травня минулого року. Тобто, власне, 400 хмельничан – це були і люди з обмеженими фізичними можливостями, це були і громадські активісти, екологи, бізнесмени, керівники великих підприємств прийшли і висловлювати свою думку. І, власне, от те все, що було ними запропоновано, це ми зібрали, потім в таких невеликих мікрогрупах проаналізували, непотрібне, наприклад, про ієрархію так само зробили, від найбільш кращого і прийнятнішого для міста до найменш. І, тобто, всі оці основні родзинки і пропозиції людей ми, власне, вклали в нашу стратегію, і ми на результат, як результат цього обговорення і потім так само допрацювання в середовищі експертів, визначили три основні напрямки міста Хмельницького. Це Хмельницьке місто-підприємець, Хмельницьке комфортне місто і Хмельницьке відповідальне місто. І кожна ця стратегічна ціль, вона має під собою конкретні підцілі, що ми повинні розуміти і що ми вбачаємо в цих, наприклад, тих стратегічних основних фундаментах, які я назвав. Більше того, власне, ці підцілі мають відповідний план заходів. Тобто ми розробили план заходів 17 по 20 рік, бо надовше, фактично, він буде поступово коригуватися. Ну, та й в наших реаліях життєвих, коли в нас податкове законодавство змінюється щороку, мені здається, що досить складно без коригувань, власне, затвердити і рухатися ним. І, власне, тут дуже серйозна от ціль, яку я вже відзначив, місто-підприємець, там передбачено великий комплекс заходів, що повинні різні структурні підрозділи міста зробити для того, щоб дійсно Хмельницький був містом-підприємцем. Пане Юрію, я би все-таки хотіла звернутися до вас, якщо зачепити от саме той напрямок. Свого часу Хмельницький став відомий на всю Україну і не лише, як місто-ринок. Зараз ми трансформуємо Хмельницький місто-ринок інновацій та можливостей. Як, на вашу думку, можна перейти від отого, скажімо, базарного стереотипного сприйняття Хмельницького до сприйняття серйозними підприємцями і внутрішніми, і іноземними Хмельницького як ринку тих можливостей для розвитку? Дуже гарно сказали, Хмельницький місто ринку. А то зачастую майже всі до єдиного чоловіка називають Хмельницьке місто базар. Це вже, ви бачите, вже помінялося навіть саме слово, вже не слово базар, а вже слово ринок. А як? Давайте так, в принципі, ринок вже сам перебудовується. Що перебудовується, от недавно мав розмову з одним із людиною, який вже сьогодні використовує матеріали і шиє вже не для продажу на ринку, а шиє для продажу у Франції. Дуже велика кількість народу, яка перейшла, наприклад, сьогодні торгує вже там в Польщі і виробляє продукцію в Польщі. Ну це не означає сьогодні, але, що... Тому, що вони реєструються в Польщі, так, і створюють свої підприємства там. Той, що працює на своєму Хмельницькому, відправляє продукцію в Францію. Я знаю, що не тільки Францію, вже і Германію відправляють, і в Італію сьогодні. За Польщу я вже не говорю, що виготовляє тут, і продукцію все-таки виготовляють. Сировина чи давальна, чи інша. Але тут ситуація друга. Як навіть при цій конкуренції, все-таки, от з містом, до речі, я приймав участь у створенні цієї стратегії розвитку міста Хмельницького, працював в одній з груп, якраз серед тої кількості 400 чоловік, що були ідеї дуже хороші, дуже багато ідей серед тих людей подавали. От одних із таких можливостей сьогодні є, це те, що вже, от я читаючи це, заходи по щодо забезпечення виконання завдань програми розвитку підприємництва Хмельницького на 2017-2018 рік, є поняття, створюється агенція розвитку. Значить, агенція розвитку, це вона при комунальній службі буде сьогодні, правильно, при місті комунальна, да, і комунальна буде установа. От вона вже одна із перших має можливість якраз зібрати оці повністю бажання
наших підприємців щось виготовляти на теренах нашого міста Хмельницького сьогодні, пропонувати всі ідеї, навіть абсурдні, тому що серед тих ідей, коли ми там 400 чоловік були, там дійсно ідеї були такі, що фантастичні, навіть не представляєте. Ми домовилися все-таки, що місто їх не викидає, обов'язково, так і казали, їх розставляє по можливості, там, і по пріоритетності назвати сьогодні. І так далі. Але не викидає ні одної ідеї. Вони всі заложені в інтернеті, в комп'ютері, в інтернеті. Пообіцяли, що будь-яка людина може зайти і з тих, особливо 400 чоловік, які написали ці ідеї, побачити свою ідею. Тобто вона не відкидається. Я правильно говорив, Володимир? Сформовано базу. Да, так, вона сформовані базі, наприклад, є сьогодні. Але от правильно сказали ви слово пріоритетність. От як можна все-таки перейти до цього ринку ідей, інновацій? Це зв'язано ж перше з чим. У нас все-таки легка промисловість, вона найбільше розвинута сьогодні. І особливо ці агенції розвитку необхідно буде використати цю базу, яка сьогодні є по місту Хмельницьку, для того, щоб одну із перших можна було продовжувати її розвивати і отримати звідти результат. Друге, значить, це у нас переробна промисловість, все-таки можливо, оскільки велика кількість підприємств, які знаходяться за межами міста Хмельницького сьогодні, виробляють продукцію. Тут є площадки, от ви чули, да? Буде інтеграція цих всіх площадок, запропонують ці земельні ділянки для встановлення підприємств, які могли би цю продукцію, наприклад, переробляти. Третє, що туристичний напрямок. Чому це туристичний? У нас Кам'янець-Подільський, Меджибіж і дуже багато місць, які являються привабливими. До речі, зелений туризм дуже широко розвинутий по Хмельницькій області. То місто Хмельницьке може тут просто бути таким, яким може акумулювати готелі, зважальні центри. Ну, у мене вас особливо навіть вечірні там і подібні сьогодні. Третій, от, що далі ще додати можу, значить, це те, що сьогодні навіть ринок, його необхідно модернізувати. Його необхідно модернізувати до тої степені, як ми його бачимо в Лодзі, сервісний центр, так? Так. І яким способом? Ми вже пропрацьовуємо з міською радою питання про те, щоб біля пішохідного тунелю в районі ринку побудували все-таки автомобільний, бо вже є готовий проєкт, він проходить зараз сьогодні експертизу. Далі розробляється проєкт дороги, який зв'яже Проскурівське підпілля сьогодні з цим автомобільним тунелем. В тому регіоні в нас є автовокзал, його можна запустити. Таким чином можна буде центр звільнити від лишнього транспорту, який, наприклад, заходить. Це такі пропозиції ми маємо, як підприємці, і ради підприємців при обласній адміністрації, і ради підприємців міста Хмельницького сьогодні пропонують. Тобто і далі саме оновлення самого міста Хмельницького, того лиця. Щоб не казав Бухал, як він приїхав в Америку, йому стидно було, коли американці на місто Хмельницький кнопку нажали, і на комп'ютері появився місто Хмельницький, вхід в старий ринок, де кіоски стоять перекошені і тому подібне сьогодні. Пане Володимире, такі пропозиції. За останній період, я знаю, що дуже багато було робочих поїздок закордонних, переймали досвід і Грузії, і Словенії, і інших країн Європи. Словенії ще не були, ще має бути поїздка, так? Все-таки, скільки іноземних інвестицій з'явилося в економіці обласного центру? Чи ми не можемо сказати про те, що нині іноземний інвестор готовий приходити в країну, де ризики досить високі? Ну, власне, що стосується іноземних інвестицій, то ми з однією... Це є німецький офіс японської корпорації великої. Ми працюємо вже близько півроку. 4 поїздки вони мали сюди в Хмельницький. Відпрацьовуємо можливість, скажімо так, запуску, але трошки з іншою специфікою Європи і території, яка знаходиться навколо неї, бо розуміємо, що приміщення в досить добротному стані. Зараз воно прийшло власність Альфа-банку через кредит, який був виданий тому підприємству, який будував цей торговий центр. І, власне, вони, це не, так само не їхнє основне завдання, і ми з ними спільно працюємо для того, щоб якось запустити цей торговий центр. То, власне, певні напрацювання є, але діалог постійно відбувається, ми перекидаємо інформацію, вони дають нам запити, наприклад, на щось інше, тому ми спілкуємося. Це от досить така, серйозна робота, подивимося, чи воно дасть свої плоди. А у Руставі? Я був вже з делегацією, то Руставі сьогодні не проти провести обмін створення торгових домів. Торговий дім міста Хмельницького в Руставі, наприклад, сьогодні, а в Руставі, наприклад, у нас. І така можливість буде. Чиханов, польське містечко, така сама пропозиція була, то недавно приїжджав президент міста Чиханова, та сама історія. Так що можливість обміну містами-побратимами в плані продукції, яке виготовляє місто Хмельницький сьогодні, і польськими, припустимо, партнерами є таке теж. Ми всі контакти, що стосується міжнародної співпраці, які за останній там рік-півтора має місто Хмельницький, ми всіх їх
що представники посольств, що міст побратимів, що іноземних компаній, з якими ми маємо зв'язок, ми їх всіх запрошуємо на наш бізнес-форум економічного розвитку міста Хмельницького, який відбудеться 27 квітня. І, власне, так само тут хочемо, щоб вони побачили атмосферу, побачили різні проекти, які ми проектуємо, тобто, щоб більш тісніше працювати, наприклад, на тему залучення тих самих інвестицій в місто. Куди б хотів бачити вливання муніципалітет? Обласна міська рада, що насамперед хотіли би бачити, щоб підприємці вклали свої кошти для того, щоб і створити робочі місця, і створити комфортне, щоб місто Хмельницький у тих рейтингах міста комфортного для проживання, комфортного для ведення бізнесу, все-таки трималося в рейтингу в верхній частині цього цих? Так, саме для того, щоб відійти від стереотипу місто, яке торгує, до міста, яке щось підготовляє, міста підприємця, ми написали програму підтримки розвитку підприємництва. І саме в рамках цієї програми підприємствами, які зареєстровані в місті Хмельницькому, ми будемо надавати фінансову підтримку. Це будуть в вигляді відсоткових ставок, які вони за залученими кредитами, ми будемо частково допомагати фінансовим. Також ми плануємо саме, щоб наші підприємства, які створюють додаткову вартість, саме вони мали можливість вільно працювати в місті. Яким чином? За рахунок чого? Що може місто запропонувати, на що готовий піти Хмельницький, щоб втримати гроші в місті, не дати їм піти з України, а залишитися, ну, власне, розвивати підприємство саме в Хмельницькому? Які преференції може запропонувати Хмельницький для того чи іншого підприємства? Ну, великі преференції, я вже, наприклад, сказав. Тобто це земля, фактично, і, скажімо так, відкритість спілкування і послідовність дій. У нас, наприклад, у цій програмі розвитку малого підприємництва, які ми, власне, сьогодні на сесії міської ради депутати підтримали, ми кілька заходів таких закладаємо, які ми хочемо реалізувати в короткостроковій перспективі до кінця 2018 року. Тобто, як пані Наталія зауважила, це відшкодування відсотків по кредитах, які взяті підприємцями на створення робочого місця і, власне, на виробництво. Тобто там, де створюється додана вартість, яка вона продукує багатство, власне, ця додана вартість. Ми так само запропонували створити в місті Хмельницькому центр енергоефективності. Це для пропонування тої ніші і ринку, який зараз буде динамічно розвиватися, це енергоефективність. Тобто ми бачимо послідовно зростання ціни на газ, і, власне, воно це відображається в тому збільшенні попит на енергоефективне освітлення, якісь радіатори, батареї, користування, наприклад, ОСББ містами наших програм по термомодернізації, а це, відповідно, вже впливає на те, що виробники і пінопласту, і підрядники, і так далі, створюють, власне, нові робочі місця для того, щоб забезпечити цей попит. Це ми обов'язково передбачили кошти на створення інвестиційного паспорту міста, де ми можемо повинні зібрати всю інформацію, яку володіє місто, відзначити наші переваги конкурентні в порівнянні з іншими містами, власне, доводити інвестору, що він повинен прийти саме в Хмельницький, а не кудись деінде. Це наша акція, промо-компанія, яку ми хочемо розробити «Купуй Хмельницьке», тобто, щоб в наших магазинах створити окремі стенди, де б розміщувалась продукція місцевого виробника. Тому що ми вважаємо, за інших рівних умов ціна-якість, якщо буде стояти хмельницький виробник і не хмельницький виробник, чи можна це прописати законодавчо, ну, в плані на рівні місцевого самоврядування, на рівні рішення Хмельницької міської ради, чи це не буде порушенням законодавства? Ми так само, щоб реалізувати оцей проект, вели переговори з антимонопольним комітетом. Тобто, якщо ми не відзначаємо і не даємо перевагу конкретно якомусь підприємцю і напишемо на цій промо-акції, що це лого, наприклад, я не знаю, що наше місцеве там, Хмельпиво образно, тобто, а пишемо просто що споживай хмельницьке пиво, тому це не є конкурентною перевагою конкретно якогось виробника. Угу. Я так просто відійшов до прикладу привів, да, або в якихось інших напрямках. Ну, є ще така можливість, це проведення виставок. Виставок, ярмарок створення чисто хмельницьких віртуальної виставки саме товарів наших. Особливо це цікаво порівняти з цінами, які знаходяться на ринку, тому що ринок чим цікавий? Він же, по суті, сьогодні підприємствам великим, крупним збиває ціну.
оскільки ти закладає до себе ті затрати, які от великі підприємства, епіцентри там є, великі, наприклад, ще там інших сьогодні. За рахунок цього ціна низька. То тепер і виробники, які можуть в Хмельницькому виробляти похожу продукцію, граблі, вила, підприємства є сьогодні, вони можуть придивитися до тих цін. Якщо вони конкурентні в цій ціні, мови немає, якість повинна бути сьогодні. Все це покажеться на виставках, продажах сьогодні такого типу. І це все теж буде стимулювати через виставку можливість продажу виробництва і продажу товару саме в місті Хмельницькому. Форум економічного розвитку Хмельницького, який відбудеться 27 квітня, в тематикою його закладається слоган «Хмельницький ринок інновацій і можливостей». Якщо поглянути на Хмельницький як місце для можливості розвитку саме інноваційних технологій, залучення передових технологій в розвитку бізнесу, в створенні тієї продукції різноманітної, маємо університет наш, який має чимало наукових розробок, які, в принципі, теоретично можна було би впроваджувати і реалізовувати, і розвивати Хмельницький, і розвивати підприємства, і створювати ті комфортні умови для життя, для заробітку, для ведення бізнесу саме тут. В такому плані, що плануєте зробити? Власне, мета цього форуму, який ви озвучили, це для того, щоб об'єднати і запросити в одне місце всіх підприємців, да, в великих містах Хмельницького, для того, щоб їх надихнути і показати, що ми маємо куди рухатися. Як ви вже сказали, що тобто Хмельницький – місто інновацій та можливостей. Тобто, власне, і на цьому форумі ми будемо розглядати і показувати підприємцям два напрямки. Це можливості, які відкриваються перед бізнесом, в тому числі з підписанням там угоди про зону відкритої торгівлі, там Україна-Канада, Україна-Європейський Союз, з відкриттям на там нових ринків і можливостей, і так само інновації, які можна втілити, наприклад, в будь-якому підприємстві для того, щоб посилити і покращити там якість продукції, підвищити продуктивність праці і так далі. То, власне, в цьому напрямку ми будемо презентувати певні надбання і наше бачення. Ну і, власне, ті, хто будуть присутні 27 квітня, вони це побачать. Які можливості для добробуту громади саме через призму розвитку бізнесу може запропонувати Хмельницький потенційним інвесторам і підприємцям? Ви зазначили, що земля, але чи є та вільна земля? Чи вже відбулася та інвентаризація, щоб можна було зрозуміти, де можна створити той технопарк? Щоб показати, що ось, будь ласка, є майданчик, туди підведені комунікації, ви маєте там податкові преференції, ті, які може запропонувати обласний центр на рівні тих податків, за які відповідає саме місцевий рівень. Що тут планується зробити? Що, можливо, вже зроблено? Фактично робота по інвентаризації тої земельної вільних земельних ділянок, які можуть бути передані інвестору, вона зараз ведеться. Тобто вона в процесі, представники управління економіки з іншими управліннями, так само з департаментом архітектури і містобудування, в'їжджають на місце, дивляться, зроблять зйомку, і так само потім ми будемо працювати над тим, щоб пропонувати інвестору не лише просто землю, як наприклад, 10% землі, але й пропозицію, уяву, бачення, що можна на ній розмістити. Тобто, бо ми так само вивчаємо питання підведення комунікації, наявність там сировинної бази, де так само може він збувати свою продукцію і так далі. Ми будемо от таким чином так само виробляти певні міні-бізнес-проекти і пропонувати їх інвестору. Робота в цьому напрямку ведеться. Зрозуміло, що, наприклад, робота по створенню індустріального парку – це не питання одного дня. І проблема основна, яка полягає в цьому, це 15 гектарів землі. Законом України про спеціальний режим оподаткування передбачено, що це повинна бути територія не менше 15 гектарів. Сьогодні місто фактично, ну, скажімо так, закрите. І в зв'язку з тою територіальною реформою, яка відбулася, де об'єднання територіальних громад відбувалося, і де, наприклад, 5% податку з фактично акцизу з продажу, наприклад, нафтопродуктів, воно зіграло дуже великий мінус Хмельницьким.
Бо ті територіальні громади села, які знаходяться навколо Хмельницького і мають хоча б 3-5 заправок, вони сказали, нам не треба входити до вас. Вони сказали, і об'єднання не треба. Ми будемо окремо об'єднуватись крім Хмельницького, але діти, наприклад, тих самих селян, які живуть там, вони ходять в хмельницькі школи, в хмельницькі дитсадки, якщо це поруч, вони так само користуються багато медичними послугами і так далі. Тому тут так, ну, ми так само в стратегії закладаємо необхідність створення індустріального парку, але так само одним з дуже серйозних умов це повинно бути розширення міста. Бо по-іншому є дуже багато аспектів, яких ми просто не можемо реалізувати через те, що в нас немає, так як ви вже сказали. Для того потрібно ще й рішення Верховної Ради, власне, навіть якщо добровільне об'єднання територіальних громад з селами, то зрозуміло потрібно, але рішення в 95% Верховна Рада підтверджує ті рішення, які прийняті на місці. Скажіть, будь ласка, якщо поглянути на ту роботу, яка проведена була за останній рік. Що б ви відзначили як позитив? Що б ви занесли все-таки в заслугу міській раді в тому створенні позитивного бізнес-клімату в обласному центрі? І чи маєте чим підтвердити оті бонуси, про які будете говорити? Ну, як, скажімо, кілька прикладів я наведу. Тобто ми почали приблизно рік тому таку роботу, поставили собі за мету поступово виїжджати безпосередньо на підприємство, знайомитись з керівництвом підприємств, так само знайомитись з технологічним процесом виробництва тої чи іншої продукції. Ну, власне, і задавати питання керівництву, чим ми можемо як муніципалітет допомогти. Чи це може бути освітлення, чи це може бути світлофор. Є кілька об'єктів, де ми зараз запланували світлофори, так само за заявами керівників. Це по вулиці Пілоцькій біля сервісу «Екстружен», це в районі Раківських штанів, в районі Чорновола-Пілоцька, захід до Літми, де працівники просто з цих промзон виходять, і через те, що там немає світлофорів, просто-напросто трапляються летальні випадки. Так само до ТОВ «Літма» – це підвід освітлення, підприємство «Корпускула» – це ми зробили вже дорогу. Зробили до цього підприємства. На Дальніх Гречанах так само ми зробили не повністю, але фактично кілька латок таких, ну, привели в нормальний вигляд дорогу до підприємства Тін Імпекс. Тобто ще кілька таких моментів, наприклад, було проблему, яку не могли 3 роки вирішити таке підприємство з іноземними інвестиціями «Дівельсдорф Україна» по переоформленню земельної ділянки, яку вони придбали на території термопласт автомату. Сьогодні це питання фактично вирішене, і за їхньою так само проханням ми сьогодні працюємо для того, щоб дати їм можливість, наприклад, цю земельну ділянку викупити і щоб вони платили земельний податок. Бо для них дуже важливо, щоб підприємство і споруди так само були з власністю землі. Бо для них це нормально, для нас це трошки, скажімо так, по-іншому. У нас може бути будівля ваша, а земля під нею не ваша, ви постійно можете мати з цього проблеми. І так само, як результат цієї співпраці, вони викупили ще сусідніх 2 аналогічних приміщення і додадуть плюс 120 робочих місць протягом там 1-2 роки. Сьогодні в Хмельницькому так само відкрився, як ви знаєте, сервісний центр «Воля», де з всієї Західної України тут працюють контактний центр і працівники, і це саме в Хмельницькому створення робочих місць і сюди вкладення близько 1 мільйона євро інвестицій. Тому я не можу сказати, що там бізнес-клімат перевернувся взагалі з мінусового в позитивний, і сьогодні всі мріють для того тільки про те, щоб вкласти гроші в Хмельницький. Але певні точкові зміни, які потім, як скажімо так, маленьке щось формує велике, воно обов'язково рухається. Ми в тому напрямку йдемо. Налагоджується співпраця з бізнесом, представник бізнесу. Ну, головне, що ці заходи вже зроблені, і вони багато пунктів, які тут є записані, вони є на сайті міської ради. Так. Сьогодні можете ознайомитися, підприємці, багато ті пунктів такого типу є, що значить, можуть перейти в практичну сторону. Тобто це не може написано, улучшить, покращить, подумати, не подумати. Сьогодні тут вже є конкретні питання, які можна рішати. Але тут я би що сказав, бо тут не тільки ініціатива міської ради і влади сьогодні повинна бути, тут і повинна бути ініціатива зі сторони підприємств. Чи бачите ви бажання наших підприємств мати справу з чиновником українським,
той, хто заробив свого часу чималі кошти в Україні, на тих самих наших ринках, чи то в період так, відносної стабільності економічної, яка була в Україні, скажімо, там в 2005-му і після, власне, помаранчевої революції. Чи є бажання, чи є готовність підприємців наших працювати саме тут і за принципом «свій до свого по своє»? Умови стали набагато гірші. І це ви прекрасно знаєте. Зав'язки це не тільки на місцевому рівні, це і те, що сьогодні і мінімалка 3200, сьогодні і податковий тиск все-таки зроблений. Я додаю вам, от зараз місцеві бюджети доповнюються за рахунок децентралізації сьогодні, а побудований він зачастую на інфляції, це через оренду земельні ділянки сьогодні, побудований він сьогодні додатковому тиску через нерухоме майно, яке довели практично до всіх, хто має сьогодні. Тобто, до чого це я розказую? Якщо людина свій час, як ви кажете, за рахунок того, що колись крутилися в тих умовах, які там Україна мала, зробив собі нерухоме майно, зробив собі якийсь бізнес, закупив собі обладнання і тому подібне, все це на сьогоднішній етапі використовується тим, що йде тиск за рахунок податків, які напрацюють, що людина робить. Тобто, сьогодні виходить сьогодні не працювати, ще й субсидію отримаєш, як приклад. Uh-huh. От, то тому, якщо на це подивитися, то трудності, наприклад, сьогодні є. Але, розумієте, якщо людина, ну, в хист є такий, створювати щось, організовувати сьогодні є, цей хист буде все життя. І якщо таких людей дуже багато є сьогодні, от ті кроки міської влади сьогодні, які от ми в крайньому випадку бачимо за рахунок цієї зустрічі 400 чоловік, за рахунок розробки цієї програми сьогодні, і далі бажання все-таки допомогти місцевим виробникам сьогодні, вона дасть обов'язково той результат, що все, що було раніше в людей, воно просто-напросто по-новому, ну, якби підтягнеться, і люди зможуть далі, наприклад, сьогодні працювати. Ну, якщо конкуренція за рахунок Польщі, Франції, маю на увазі сьогодні, в принципі, просто не дасть можливості там більше заробляти кошти, чим тут. Дякую за відповідь. Пані Наталію, пане Володимире, все-таки ще один аспект – це муніципальні інвестиційні проєкти. В що хотіла би бачити місто, щоб підприємці вкладали кошти? Ну, наприклад, сьогодні на рішенні, як рішення сесії міської ради, було рішення про оголошення конкурсу на утилізацію залишного газу на полігоні твердих побутових відходів. Це саме проєкт інвестиційний, який ми розробили, нам на наше замовлення американський проєкт USAID розробив техніко-економічне обґрунтування цього проєкту. Ми, власне, зараз оголошуємо конкурс і ставимо собі завдання до кінця цього поточного року, власне, вже не просто провести конкурс, а запустити сам об'єкт. Ми точно знаємо, що два підприємства цього напрямку, вони будуть приймати участь в конкурсі. Ну і кілька таких дуже важливих об'єктів – це сміттєпереробне підприємство. Це питання, тобто ми вивчаємо на досить серйозному прикладному рівні. Робоча група, яка була створена і розробила, вона свою, перша робоча група, свою роботу зробила, розробивши концепцію бачення, яке воно повинно бути. І зараз ми створюємо другу робочу групу, яка вже має більше з технічних спеціалістів, які мають розробити, власне, технічне завдання до проектування, яке воно має бути конкретно вже на технічному рівні. І це другий такий, ще, чи вже третій великий інвестиційний проєкт, це, власне, будівництво очисних споруд міста Хмельницького. То питання є, питання висить, і нам ми будемо рухатися для того, щоб його вирішити. А освітлення? Ну, це вже такі дрібніші, які ми вирішуємо. Це ми плануємо реконструювати все наше освітлення, а будемо вносити пропозиції, щоб це зробити за рахунок ЕСКО-моделі. Це і термодернізація наших бюджетної сфери. За кілька років потрібно все зробити. Це і, ну, тобто, в принципі, де місць, де може підприємець прикластися, створити робоче місце, розвинутися, власне, створити хороші умови для своєї родини і для тих, хто в нього працює, у Хмельницькому, в крайньому випадку, я можу підтвердити про те, що сьогодні я приїжджав і з економними лампами, ці світодіодними пропозиції були сьогодні, ну, просто, що ціна завищена, там, ефективність висока, ну, порівняти з, там, з китайським, наприклад, сьогодні там не вийшло, це чисто європейські пропозиції. Є пропозиції сьогодні навіть і по переробці відходів, там, по збору, сортировки, будемо казати. Так що я підтверджую, що все-таки ці кроки є. Головне, аби було бажання реалізовувати ці всі проекти спільно. Що ж, на сьогодні це все. Дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте.
аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.